цю людину ви могли бачити кожного ранку по дорозі на роботу. Алло? Я в маршрутці. В маршрутці. Галя, їду в маршрутці. Жіночко, можна тихіше. Галя. Я в маршрутці. Чуєш, Галь? Мене кудись виносять. Да, з маршрутки. А ні, я їду далі. Да, в маршрутки. Ви в тролейбусі, жіночко. Галя, я в тролейбусі. А була в маршрутці. Чуєш, Гай? Мене щось висадило. З маршрутки!